А вийшло! Ми вкрали кірпі! Ходили з Габі тут по позиціям, по посадкам і знайшли от такий броневик. Це, походу, турецькі кірпі, і тут в ньому є ключ, і нікого більше немає. То у нас задача, чи зможемо ми його спиздити, дивіться у цьому відео. Тільки спочатку давай, мабуть, зробимо огляд його. Ну так, що воно таке взагалі. Покажемо всередині, інтер'єр, екстер'єр, все. Габі хоч трошки на ньому колись їздив, він щось знає. Він ще зараз щось розповість. Оце, до речі, він заводиться таким ключиком. Це такий ключик, такий стрьомненький. Да. Ну давай зараз подивимося зараз екстер'єр. Взагалі, я маю право казати, знаєте таку фразу, коли я служив в корпусі морської піхоти. У мене є таке право. Так вийшло. Так ось, коли я служив в корпусі морської піхоти, наша основна машина пересування – це була кірпі. Ця машина, чим вона взагалі славетна і за що її люблять і поважають. В своєму класі це найбільш захищений броневик. Ця машина призначена для доставки особового складу до лінії бойового зіткнення і евакуації назад. Ця машина витримує підрив на протитанковій міні без будь-якої шкоди здоров'ю і життю екіпажів. Ця машина має найзахищенішу в своєму класі броню. Вона витримує попадання РПГ навіть в лобове скло. Наші водії, люди, яким можна вірити, вони були свідком того, як РПГ-7 влітала в лобове скло, не пошкоджували його, надувався такий пузир внутрі машини, і весь екіпаж лишався неушкодженим. Ця машина подарена чи продана, не знаю точно, нам, нашими братями-турками. Привіт туркам. І снискала дуже добру славу в лавах морської піхоти і взагалі сухопутних військ. Колеса цієї машини витримують попадання куль. Вона витримує, опять же, як я сказав, підрив на міні. І вона здатна лишатися рухомою на 3 колесах. Колеса з технологією Run Flat. Там, як хто BMW-сти мене поймуть, Run Flat. Внутрі стоїть ще один такий обод, і вона здатна пересуватися на швидкості 50 км в час ще довгий час. Це коли вже підкачка не працює, коли вже все ще взагалі не працює. Ця машина, опять же, за що її люблять? Броніка горить тільки. Да, тут тільки броні, подвійна броня рознесена, плюс веяння часу, це таке модні веяння Донбасу, це вже з'явилося тут. Коли масово стали атакувати FPV, стали робити ще такі наварні сітки. Взагалі на кірпі можна ставити ще активну броню, як на танках, і вона буде, ну я не знаю, вже захищеність там буде, ну практично танк. Тобто це дуже авторитетна техніка. Її люблять більше всього піхотинці за те, що особовий склад внутрі цієї машини розполагається відносно комфортно, ну відносно взагалі військової техніки. Вона має потужну кліматичну систему. Тут дуже добрий кондиціонер. Я застав той період, коли ми пересувалися на неї в літню спеку. І внутрі було, я вам скажу, дуже комфортно. Цей кірпі, зараз оператор Андрій, він сів на місце стрілка-кулеметника. Над ним знаходиться люк. Ось люк, да? Так, там захищена башенка, там ставиться кулемет або автоматичний гранатомет. Наші були з кулеметами. Це клімат-контроль, 4-зонний. Це я вже такими фразами перекупа розказував. Знаєте, як? Слушай, тут, якщо порівнювати з БМП там, чи з БТРом, тут взагалі комфорт плюс, тут якийсь Мерседес В-клас. Взагалі радянська техніка, вона і поряд не стоїть. Вона робилася, як казав мій інструктор, радянська техніка, не для позвоночних, а для великих медуз. Тобто там, щоб залізти, треба бути дуже гнучким. В кірпі 13 людей я порахував разом з водієм. Це повноцінні 2 відділення піхоти, місця для зброї, тут ставляться автомати, вони кріпляться. Крісла підвішені, це антимінні крісла. Тобто в момент підриву не виходить компресійних переломів немає на позвоночниках. Тобто екіпаж з комфортом, з улыбкою переносить підрив. Це дуже важливо. Тут стоять камери внутрі. Виведено все на водія. Тобто водій контролює ситуацію повністю в салоні. Він бачить, що відбувається.
Тут стоїть автоматична система пожаротушіння. Оце датчики. Якщо температура дуже висока, тут стоїть автоматичне розпилення. І він здатний сам потушити пожежу. Ну і Кірпі вже проєктувався у той період часу, коли піхотинці стали активно використовувати бронежилети, розгрузки. Тобто, коли піхотинець став большой, толстий, на ньому куча амуніції. В ньому комфортно. Знаєте, що ми тут маємо? Ми маємо шкіру, ми маємо автомат, ми маємо повний привід, ми маємо колеса ранфлет. Тобто, по міркам BMW це такий хороший М-клас. Так ось, подивіться, от ми сидимо вдвох. А ми, до речі, ми дуже не худі чоловіки в житті. Далеко. Да. І взагалі комфортно. Мені нагадує якийсь космічний корабль, як у Зв'язних війнах, як вони сідали, оці десант. От точно так. Коли з жуками воювали, да, летіли? Да, щось таке. І от так, і дуже комфортно, і такі сидіння. Дуже м'яка підвізка. Він дуже, до речі, він розвиває швидкість по трасі 120-130 км на годину, він їде вільно. При тому всьому, що його вага близько 18 тонн. Ну, в залежності від комплектації, він близько 18 тонн. Для зрівняння, радянський БМП-1, він важить, якщо я нічого не помиляюсь, в районі 14. Він легший. Тобто цей Кірпі. І розход палива в нього 36-40 літрів на 100 кілометрів, якщо він десь по трасі їде, і до 50 літрів це максимум, якщо він їде по ґрунтовці десь по такої місцевості. Але він такий важкий, що по багнюці, повній там по каші, краще на ньому не їхати, бо він дуже важкий. Ось якщо тут підсохло от зараз така земля, то він дуже класно їде. Тільки буде там в'язкость, яка він може загрузнути. 2 мости, і велика маса розподіляється тільки на 2 мости. Ну, турки воювали на ньому, де вони воювали? Вони курдів ганяли там десь в Сирії. Тобто, там по пустелі вони на ньому 100% не їздили. Ну, щось летить, вибачте. Зайшли зараз в посадочку, тут щось півішка якась. Не знаю, може наші тренуються. Але, не знаю, сюди тільки з оптоволокном може долетіти. Ну, знаєте, як кажуть в армії, краще перебдіть, чим не добдіть. Ну так, ну чуйка наша не показує, видно там такі частоти, що воно не це. Ну кудись полетіло. Ну просто Андрій, він любить знімати свої сюжети близько лінії фронту, а під час і на самої ЛБЗ. Це його такий фірменний почерк. Да. Я не знаю, як я до сих пор соглашаюся на все це, ну... Да. Чого ти не розказуєш, як в Курську, коли хлопці виїжджали на цю машину? Я на Курщині, на жаль, вже в 36-й бригаді не служив. Я служив вже в 93-й, як і ви. Я виконував під Кліщеївкою завдання. Але хлопці, які працювали в ньому на Курщині, кажуть, що саме цей Кірпі, він витримав 4 попадання в півдрона з протитанкової гранати. Це дуже високий показник живучості, це дуже круто. Да. Тобто, опять же, якщо порівнювати з радянською технікою, тут нічого рядом не стоїть. Так. Тихо. Все, улетів. Продовжуємо наш огляд Кірпі турецької бронемашини. У нас коробка автомат, як ми казали, дизель. Американський дизель Cummins, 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 як правильно він називається, я, на жаль, не знаю. Коробка автомат Ellison. Тобто це такий лакшері сегмент. Да. І двигун, от зараз я вам показую, відкривали ми, підключали акумулятор, то двигун дуже маленький, ну, і немає таких проводів, як знаєте, відкриваєте якусь машину і там все забито. Тут все просто. Акумулятор, двигун і все. Ну, як і має бути військова техніка. Так. Так, перед тим як їхати, нам треба закрити задню двері. Тут кнопка є, одна вверх, інша вниз відкриття. Я взагалі чув, що її називають апарель. Є. Закрили. Тепер трошки покажу дещо, то що ми хоч трошки
зрозуміли. Так, тут у нас вибирається, який тип дороги ми будемо їхати. Ну тут автомат стоїть, автоматично ще воно і вибирає. Далі у нас коробка автомат. Ось бачите, вона кнопочкою. Нейтраль, драйв і назад R. Це у нас камера заднього виду. Далі тут у нас оце ключ зажигання. Далі тут світло, от такі кнопочки. Передня панель у нас дуже проста. Вона показує швидкість. Тут у нас скільки у нас топлива. Ну і бари це що в нас? Давлення, Тиск в шинах. Тиск і в шинах, і не тільки в шинах. Тут все йде на пневмо. І тут, ну тут зрозуміло, тут ось, наприклад, черепаха, це у нас повний привід. Як він включається? Він отак, кнопочка сюди, запобіжник, і отак клац, і назад отак. Хопочки. Ну ті, хто їздив, кажуть, що тут дуже класний клімат, да? Тут климат-контроль на уровне, опять же, если взять за аналогію німецький автопром, це Mercedes. Мерседес. До речі, тут електроніка, кстати, Mercedes так і є. Радіостанції Harris. Для тих, хто знає, це Motorola умножить на 5. Да. Коробка Ellison, движок Cummins, то есть, ну, это лакшери, это full. Будемо робити для того, щоб, як кажуть, вкрасти кірпі. Подивимося. Ну, як кажуть, це автомат, просто нажимаємо тормоз. Часики. Це сигналізація. Поки не прийде воздух. Да. Можна А чути, да, така сигналізація пікає. Це для того, щоб ми не починали рух, поки в системі не з'явиться потрібний тиск повітря. Так, до речі, хочу сказати, що бачите, тут біля керма немає рычажка справа, як в звичайній автівці. То усі кнопки, як я казав, світло і так далі, ось вони тут на панелі оцій справа. То немає такого. Так, а для того саме, от покажи, Габі, для того, щоб ми тронулись, саме найголовніше зняти з ручника. Да, бажано це зробити. Да, бо це тягнете на себе і хоп, все, з ручника він знятий. Але ми можемо їхати, Так, він поїде вже. вже поїде. Ну давайте. Так, у нас нога на гальмах, ми нажимаємо драйв. Ось кнопка драйв. О, включилась, так? Да? Так. Ну, зараз же він... А вийшло! Ми вкрали кірпі! Щось це? Діда! Там в іншу сторону. Як він по полю піде? Надо, По полі не треба, вдруг там міни. Підвеземо його в нашу розпалагу. Може дадуть якусь премію. Та точно дадуть. Ні, щось дадуть, але я не знаю що. Це ж як в армії, обов'язково щось дадуть. Да, під сраку. Супер вообще. В управлінні дуже легко. На КАМАЗі важче їхати. Ну, у тюркських народів є така традиція красти наречених. Ну, ми вкрали кірпі.
Це турецький броневик, хто не знає, вже доставили до нашої бази. Да. І хочеться сказати дякую нашим пращурам, а особливо Роксолані, за те, що її вкрали правильні мужчини. Якби її вкрали московіти, я думаю, їй би хуже жилось. А так, хто знає, може це її правнуки, діти, правнуки сьогодні дарять нам отаку техніку і дай Бог їм здоров'я. Дякуємо, турки. І ще по-турецьки я знаю слово машина, не знаю як, чок-гюзель, дуже хороша. Чок-гюзель. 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 Ну, ми продовжуємо боронити нашу країну, ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – Гандон. гандон.